Розділ восьмий Сиплеться, осипається листя, гнуться, горбляться берези, плаче й посміхається крізь сльози осінь і натрушує журбу на мою наболілу душу. Поменшав світ, померхли дні мої, а ночі так тривожать, що я прокидаюсь мокрий від сліз. Мамина рука витирає їх, а голос тихо-тихо заспокоює мене. Не плач, Михайлику, не плач, Любий! усі люди вмирають. Одного дня, уже після обіду, я дуже здивувався, коли побачив між деревами тоненьку постать Люби. Помітивши мене, дівчина радісно скрикнула, поправила хустинку на голові і метнулася до галявини, де я стояв. Добрий день, Михайлику, добрий день! Я так і знала, що знайду тебе. Зупинилась висяваючи очима і подала, як доросла, руку. Що ти тут робиш? Я, Михайлику, шукала тебе. Не може такого бути, з недовірою зазирнув дівчині у вічі. От і може, я знаю у тебе горе, а коли горе у всіх болить серце, того й хотіла побачити тебе. Я навіть якось була до твоєї хати підійшла, а зайти посоромилась. Спасибі, Любо. І не кажи такого, по-дорослому, мовила вона і вузликом відкопила губи. А я вже в школу ходжу. У нас в одному класі вчиться дві групи, менші сидять попереду, більше позаду. Мене ж вчителька посадила на самій першій парті. хвалиться й радіє дівчина. А чобіт у тебе також нема, поглянув на босі любені ноги, згадав про своє і зітхнув. Ні, є. Тільки я їх бережу, бо два роки маю ходити в них. Михайлику, а може, навідаємось у нашу загороду. Там тобі чогось треба. Ні, просто подивимось на борсучу нору, від нирки, на гніздо трясогузки, на джерело. Правда, загляньмо? Можна й заглянути, погодився я, і ми, узявшись за руки, побігли до загородки. На кисличці ми побачили осиротіли гніздечко, дно якого було підбите шерстю, а під кисличкою борсук залишив свіжі сліди. Частенько сюди навідується ласоїд, пригнулася люба вивчаючи химерну мережку борсукових слідів. Отак до надвечір'я жебунів і жебунів струмком дівочий голос і потроху розмивав мою печаль. А над ми обоє Люба спереду, а я позаду, сіли на коняку і поїхали додому. Перед селом Люба сказала, що далі піде пішки. А чого їхати не хочеш, бо не годиться, засоромилась вона. Чого ж не годиться? Хтось із дітвори побачить і почне дражнити нас. Молодий, молода, є такі безсовісні. Я зіскочив на землю, бережно садив любу, вона знову подала мені руку і самотня сутінками пішла луговою стежкою. Сьогодні чогось наші ворота були відчинені навстіж, може, хтось із гостей приїхав? Я під'їжджаю до стаєньки, пускаю повід, а в цей час хтось позаду дужими руками піднімає мене вгору, а потім притуляє до себе. І острах і перечуття радості відразу охопили мене. От всього цього я примружив очі, а коли розплющив їх, побачив незнайоме і ніби знайоме обличчя і знову примружився. Михайлику, не пізнаєш? Усе тісніше притуляє мене до себе високий, широкоплечий чоловік із коротко підстриженими вусами. Ні, не пізнаю, кажу я тихцем, і тепло тепло стає мені на грудях цього дужого, незнайомого, іначе знайомого селянина. Ви звідки будете? Михайлику, я ж твій тато, пізнавай скоріше, радіє, печалиться і цілує мене чоловік. Ну, упізнав, ні, от тобі й маєш, аж зітхнув чоловік, а очі його стають вологими». До нас підійшла усміхнена мати. Пізнав, запитала вона батька. Та ні. «Михайлико, дурненький, це ж твій тато, чого ж ти мовчиш? Та він у нас зовсім парубок, тільки біда говорити не вміє. «Еге, не вміє, ти ще не знаєш його, дала свою характеристику мама. Тепер, напевне, взнає, нікуди не дінеться, ось я його завтра до школи поведу. Поведете, стрепенувся я і зазирнув батькові у вічі, а вже ж, хочеш учитися? Ой, хочу тато!» – охопив батько за ноги, а він чогось закліпав повіками і поклав руку на мою голову. Другого дня тато взяв мене обстриженого, накупаного і задягненого в нову сорочку і штанці за руку і повів до школи. Коли дзвоник задзвонив на перерву, і дітвора горохом посипалася з класу, батько підійшов до русокосої вчительки. Привітався з нею і нахилив голову в мій бік. Привів Настя Васильівну вам свого школяра. Може, із нього буде якийсь толк. Побачимо, усміхнулась Настя Васильівна, і усміхнулись її довгасті ямки на щоках. Як тебе звати? Михайлом, а вчитися хочеш? Дуже хочу. Так вирвалось у мене, що вчителька розсміялась. Сміх у неї приємний, м'який і аж угору підіймає тебе. Тільки пропустив, чимало він, сказала батькові. Усе наздожену, от побачите, вихопилось у мене, і я благально поглянув на вчительку. Читати вмію. Ти вмієш читати? здивувалась Настя Василівна. Жінка казала, що справді вміє, і по всьому селі виниш порію книжки, захистив мене батько. Це вже добре, а хто тебе навчив читати? зацікавлено запитала вчителька. Я сам від старших школярів перейняв. Ану, почитай нам щось. Настя Васильівна взяла зі столу книжку, погортала її і простягнула. Читай ось на цій сторінці. Я чесанув цю сторінку, не спотикаючись на крапках і комах, щоб учительці зразу стало видно моє знання. От такого читання батько прояснився, учителька здивувалась, а потім, сміючи, запитала. А ти ще швидше не можеш? Можу, і швидше, ось дайте, відповів я, відчуваючи, що все йде гаразд. А повільніше теж можеш. І повільніше можу, здивувався, бо на що робити повільніше те, що можна швидше випалити? Ну то прочитай, зважаючи, що в книжці ще є розділові знаки. Далі я читав, зважаючи на знаки, і бачив, як щасливий батько любовався своїм читальником. А цифри ти знаєш? запитала вчителька. І цифри до тисячі знаю, а таблицю множення. Ні, цього не знаю, зітхнув я і побачив, як посмутнішав батько. Але вчителька відразу ж нас так порадувала, що тата ніби аж підріз, а я мало не підстрибнув угору. Панаса Дім'яновичу, доведеться вашого школяра записати в другу групу. Спасибі вам, чемно подякував тато. Пишіть, коли на другу потягне. Учителька повела мене за собою, на ту половину класу, де вчилася друга група. Ось тут, Михайле, будеш сидіти, показала мені на тримісну парту. Завтра приходь з ручкою, чорнилом, олівцем, а я книжки тобі зараз дам. Додому я не пішов, а летів, бо, по перше, міг похвалитися, що мама відразу має школяра не першої, а другої групи. По друге, треба було збігати в ліс, нарвати ягід бузини, надерти дубової кори, а потім зварити їх зіржею, щоб на завтра було те чорнило, яким тоді писали. Удома нас дожидали мати й дядько Микола. Коли батько сказав, що мене прийняли в другу групу, мати відразу зумно повторила своє і що тільки буде з цієї дитини. Учився я добре, учився б, напевно, ще краще, аби мав у що взутися. Коли похолодало і перший льодок затягнув калюшки, я мчав до школи, наче ошпараний. Напевне, тільки це навчила так бігати, що потім ніхто в селі не міг перегнати мене, чим я не аби як пишався. Коли ж, прокинувшись одного ранку, я побачив за вікнами сніг, усе в мене похололо. Як же я тепер піду до школи? У хаті цього ранку жарився не тільки я, але й мої батьки. Після сніданку тато одягнувся в керею з грубого саморобного сукна і сказав Сніг на сніг, а вчитися треба. Підемо Михайло до школи. Він узяв мене на руки, вгорнув полами киреї, а на голову надів заячу шапку. Як же йому горопасі з болісно скривилась мати, дарма заспокоїв її батько. Тепер такий час, що не чоботи головне. А що? Тепер головне свіжа сорочка і чиста совість, усміхнувся батько. Правда, Михайлику? Правда, щільно притуляючись до тата, і ми обоє під зітхання матері покинули оселю. Дорогою люди дивувались, що Панас на руках несе в школу сина. Деякі школярі на це диво тицяли пальцями, а я мало не заплакав із жалю і з тієї радості, що батько не дасть мені покинути науку. Отак, перші дні зими тато заносив мене в школу, а після уроків знову загортав окерею і ніс додому. До цього призвичаїлися і школярі, і вчителька, і я. Якби тепер запитали, яку найкращу одіж довелося мені бачити по всіх світах, я, не вагаючись, відповів би «керею мого батька. І коли іноді у творах чи п'єсах я зустрічаю слово кирея, до мене. Трепетно наближаються найдорожчі дні мого дитинства. Якось, коли на дворі хурделило, батько припізнився, і тільки надвечір, засніжений з обмерзлими вусами, але веселий він зайшов у клас і голосно запитав А котрий тут безчобідько?» Це я, вискочив із за парти, де сиділи мої однокласники. Хто це ти, наче не пізнавав мене батько? Син Панасів, бадьора, відповів я. Тоді лови. Батько кидає мені справжнісінького бублика. Я підстрибую, перехоплюю гостинця і радію, що він навіть з маком. Ви на ярмарку були? питаюся, шкодуючи їсти бублик на ярмарку. І щось купили і щось купили. Весело ізмовницьки підморгнув мені батько, а з його брови закапав розталий сніг. Ось, дивись, він потрусив кирею і на підлогу упали, справжнісінькі чобутята. Я спочатку остовпів, поглянув на чобутята, далі на батька і знову на чобутята, що пахли морозом, смолою і воском. Це мені? запитав я тихо-тихо. А кому ж? засміявся батько. Взувайся, сину. Я підхопив чоботята, підняв їх угору, і вони блиснули срібними підківками. І мені згадалися дідові слова Будеш і ти, межи, люди, вибивати іскри.